діяли у спілці з військовими зрадниками. Підозрювані у розстрілі поліціянта на Вінниччині намагалися втекти за кордон. І допомагали їм у цьому двоє товаришів військових. За інформацією ДБР, після здійснення злочину вони попросили допомоги у своїх колег-військовослужбовців. Ті не відмовили і почали готувати документи для вивезення злочинців з України. Після трагічної події нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам. ДБР вже затримало одного з військових, який сприяв втечі підозрюваних за кордон. За інформацією правоохоронців, він, так само як і злочинці, самовільно покинув військову частину в Одеській області. Одному зі спільників повідомили про підозру за приховування тяжкого злочину, іншому – за дезертирство. Наразі готують клопотання до суду про обрання затриманому підозрюваному запобіжного заходу. Нагадаємо, батька та сина Валерія та Віталія Василаків підозрюють у вбивстві 20-річного поліціянта та на Вінниччині. Після скоєного вони втекли та переховувалися в Одеській області. Там їх затримали правоохоронці. Обох злочинців суд відправив під арешт без права внесення застави. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.